Моторошна аварія сталася на автошляху Київ-Одеса. Траса досить навантажена, але вранці автомобілів було не так і багато. Водії спокійно та впевнено тримали кермо своїх транспортних засобів, доки за мить їм не довелося різко тиснути на гальма. Прямо перед їхніми очима розгорнулася жахаюча картина. Дві розбиті вщент автівки і тіла людей. За попередніми даними, на місці пригоди поки що встановлено, що автомобіль ГАЗ «Волга», рухаючись по автодорозі Київ-Одеса в напрямку міста Києва, допустив виїзд на зустрічну смугу, де відбулося зіткнення зустрічним автомобілем за Ставрею. Хто знає, на якій швидкості сталося зіткнення, але обидва автомобілі просто вивернуті назовні. За таких обставин, щоб залишитися в живих, потрібне хіба що диво. Та його для трьох людей не сталося. Їхні життя обірвалися цього ранку. Водій «Таврії» та двоє його пасажирів загинули на місці. Через покручений, вм'ятий метал працівники поліції навіть не змогли відразу дістати людей. Для цього на місце аварії викликали рятувальників. А ймовірний винуватець ДТП, керманич «Волги», вижив, однак його стан наразі дуже тяжкий. Його було госпіталізовано до лікувального закладу, а саме Васильковської міської лікарні. Там чоловіку не тільки медичну допомогу нададуть, а й перевірять його на алкогольне сп'яніння. У ході роботи правоохоронцям вдалося встановити особу кермувальника «Волги». Ним виявився військовослужбовець Збройних сил України. Про подію вже повідомили і на сайті Міністерства оборони України. Поблизу населеного пункту Ксаверівка сталася дорожньо-транспортна пригода за участю військовослужбовця ЗС України, який рухався до місця проходження служби на власному автомобілі «Волга». З огляду на досить непогані погодні умови, чистоту траси та низку інших обставин, незрозумілим лишається, чому ж військовий не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу. Щоб встановити всі деталі події і, зокрема, причини аварії, уже призначили службове розслідування.